Доброго дня, шановні українці. Доброго дня, шановні жителі міста Сукіряни, Чернівецької області та Сукірянщини. Дорогі земляки. Історичний ютуб канал Ігор Кравцов та я, український історик та журналіст Ігор Швець, продовжуємо працювати. Працюємо кожен день. Кожен день будемо викладати один, два, три відео. Скільки у нас хватить сил? Коротко про сьогоднішнє відео. Я його назову про Андрія Маркевича, Сукіряни. Андрій Маркевич це начальник економічного відділу Сокірянської міськради. Учора я знімав відео під назвою Куди йдуть гроші Євросоюзу міста Сокіряни, де поставив йому декілька запитань та про його діяльність. Відео набуло резонансу невеличкого, але резонансу в професійних колах економічних Сокірянщини та серед людей. І у кожного відео є своє продовження. І потрібно вертатися на місце минулого відео. От я повернувся на місце минулого відео. Відділ економічного розвитку, який був створений центр економічного розвитку на гроші Євросоюзу. Знімаємо з другого ракурсу. Коротко про Андрія Маркевича, Про назву і про суть цього відео. Мені позвонили сьогодні підлеглі пана Андрія Маркевича. І заступилися за свого шефа. Це похвально. Дуже добре, коли підлеглі заступаються за свого начальника, якщо він цього гідний. Коротко, що ви коли підлеглі Андрія Маркевича, чиновники економічного відділу Сокирянської міськради, перше пан Андрій Маркевич не отримує зарплату в 50 тисяч гривень. В місяць він отримує набагато і значно менше. І готовий це підтвердити як в декларації, так і довідкою. З бухгалтерії Секірянської міськради. Добре, я схвалюю. Друге, родина Андрія Маркевича працює, дружина та теща не в Секірянській міськраді, а в структурних її підрозділах. Уже багато, дуже багато років. Добре, тесть працює за кордоном. Добре. Третє, я основні посили. Цих людей, які мені призвонили, викладає. Андрій Маркевич грамотний, добрий фаховий спеціаліст, який працює задля громади. Останній його проєкт, в який він вклав дуже багато зусиль, це Сукірянський індустріальний парк. Титанічна робота, яку Андрій Маркевич доводив до Києва, до Кабінету міністрів, і разом з Василем Козиком пробивали і відстоювали і довели до кінця. Підкреслюю, я, як журналіст, людина об'єктивна, вислуховую дві сторони і викладаю позицію. Позицію людей я виклав в тому відео, зараз викладаю позицію сукеріанських чиновників. Добре. Підсумовую, позиція людей, позиція чиновників Сикірянської міськради. Що я хочу сказати? Перше, я, як журналіст, підкреслюю в кожному своєму відео викладаю інсайдерську інформацію. Це інформація, яка йде від людей. Я, як журналіст, її зобов'язаний по законам України викласти. Раз. Що стосовно Андрія, пана Андрія Марківча, відповідаю чиновникам міської ради економічного відділу. Як я вже говорив в минулому відео, як людина він дуже добра, надзвичайно добра, надзвичайно привіта, надзвичайно відзивчива. Це знають всі секіряни. Як спеціаліст, ви сказали свою думку, я до неї дослухався. Якщо він зробив пілотний проєкт і добивався до Києва проіндустріальний парк в Сукірянському районі, чеський йому і хвала. Якщо зарплата в нього менше 50 тисяч гривень набагато, Значить, ця інформація є правдивою. Я певен, що він готовий подати, подав декларацію, готовий затвердити документальну довідку з міськради. Честь йому і хвала. Відео я опублікую з інформацією чиновників міськради, які заступилися за Андрія Маркевича. Далі. А тепер слідкуємо по пальцям. Чому наші прості сикірянські люди? Не знають про ці факти. Про зарплати Андрія Маркевича та сукірянських чиновників вищого рангу, Про їхню роботу підкреслюю реальну роботу. Про інші речі пов'язані з діяльністю Сукірянської міськради та роботою чиновників. Питання чому? Ну, чиновники міськради сказали, так це в деклараціях, так це в СОК-ФМ, так це в Дністрових зорях. Я відповідаю вам, шановні чиновники Секірянської міськради. Е, проблема в тому, я не буду е, використовувати такі слова: діалог між громадою, чиновниками, комунікація. Це все журналістський кліше. Я скажу дуже просто: на превеликий жаль між... Простими людьми Сокірянщини та Сокірянщини міста, які працюють на землі, працюють в полі, працюють на своїх городах, працюють в садах. Простих людях, підкреслюю, простих, які реально фізично важко працюють чесно, все життя. І чиновниками сукірянської міської ради я вже не кажу про вищий ешелон чиновників сукірянської міськради, є велика прірва. Дуже велика прірва. І не тільки інформаційна, так? От по місту гуляють слухи про захмарні зарплати чиновників Сокірянської міськради. І Сокірянська міськрада через своїх спічрайтерів жодного, жодного разу не сказала. Та ні, люди, от ми отримуємо, скільки, скільки, то, скільки то з накрутками, скільки з надбавками, скільки то за секретні, скільки, скільки. Немає. Велика прірва в тому, що секірянські чиновники кажуть: беріть декларації, вивчайте, дзвоніть до нас. Те все. праві ви секірянські чиновники. Я не буду повторювати про те, що казав президент України Володимир Зеленський, чиновники Слуги народу. Це сказав президент Володимир Зеленський. Я скажу, ви не тільки слуги народу, ви отримуєте зарплату від людей Сокирянської громади. Просто прозвітуйте. Просто прозвітуйте. І Василь Козак, і Андрій Маркевич, і Оксана Бабій, і Іван Гангал. Прозвітуйте, спокійно зустріньтеся з людьми. Зустрічайтесь на вулицях, зустрічайтесь на кутках сокирян, так як це було раніше. Коли депутати-чиновники проводили зустрічі і не тільки в клубі, а й на вулицях, на кутках збирали людей, ходили по вулицях, спілкувались вільний від роботи час. Можна це зробити? Можна. Тоді звичайні секірянці будуть знати не тільки правду про роботу секірянських чиновників, але й відповідь на ті питання і проблеми, які їх хвилюють, які не можуть. Донести до них, або які чиновники просто не хочуть чути. Значить, по Андрію Маркевичу. Пане Андрію, відео з зверненням ваших чиновників, які сказали, що ви фаховий, грамотний. Ну, словодне, толковий спеціаліст я виклав. Їхні аргументи я виклав. Від себе скажу. Чесно, я не сумніваюся, що ви фаховий грамотний спеціаліст. Одне до вас побажання. Зверніть увагу, у вас же є не тільки ви, а є економічний відділ. Зверніть увагу на проблеми простих сукірянських людей, на проблеми малого бізнесу сукірянського, на проблеми середнього бізнесу сукірянська, на проблеми трудовлаштування людей. Економічного зростання ну можна виразитись простих сукірянців їх економічних інтересів, простих жителів сукірянської громади. Дуже багато по цьому питань. Це в мене до вас таке прохання. Життя міста Сокіряни Сукірянщини це не тільки великі пілотні проекти. Я розумію, зараз війна є приготива глобальним проектом, але у вас знайдеться хоч один чиновник з відділу, який буде займатися проблемами пересічних жителів міста Сукіряни та Сокірянщини. Отже, ми закінчуємо відео про пана Андрія Маркевича, друге відео. так? Першому чиновнику Секірянської міськради, другому чиновнику після Василя Козика, ми приділяємо ось таку увагу. Закінчуємо друге відео, вислухали сторону людей, вислухали сторону підлеглих пана Андрія Маркевича. І що я можу побажати? Побажати, щоб між чиновниками Сокірянської міськради та Простих людей міста Сокіряни, Секірянщини, Сокірянської громади, не було такої прірви: ні інформаційної, ні економічної, ні соціальної. Це моє побажання. А як воно буде, покаже час. До нових зустрічей!